Основний обробіток томатів є від початку, коли ми їх висаджуємо від розсади в ґрунт, до завершення, до збору врожаю по томатам. Основний спочатку в оприскуванні потрібно дізнатися, яка є хвороба, або попередити її. Ну, кращий випадок – це попереджувати хворобу. Обробляючи препаратами, наприклад, чарівник, наприклад, консенто, наприклад, ридоміл голд. Це йде поєднання від двох основних хвороб. А дві основні хвороби томатів – це є фітофтороз і альтернаріоз. Обробляючи цими препаратами, ми потрібно попередити саме хворобу. А якщо вона вже настала, то краще обробити препаратами магнікурнео. Коли є хвороба, він або ревустоп. Вони саме йдуть, по, коли вже є плоди, і коли ми обробляємо, ми вже знищуємо саму хворобу, яка є. Не даємо, щоб вона розвивалася далі. Обробіток огірків під час вегетації. Одна найосновніша основа обробітку огірків під час вегетації – це обробіток попередити хворобу. Найосновніше нам попередити хворобу. Основною хворобою огірків є параноспороз. Це коли жовтіє листя і висихає. Основними препаратами перед обробітком – це є магнікурфіно за 14 днів до формування в саме малесенького огірка. І препарат магнікурбуст, який використовується за 7 днів до збору врожаю.